Так, він у Zoom'і з нами. А, дуже добре. Олександрович, вам слово, будь ласка. Доброго дня, дуже цікаво, і я вдячний за запрошення. Мені здається, що у нас сьогодні і аудиторія зацікавлена, і доповідачі такі цікаві, що приємно бути тут. Тема моєї доповіді, вона звучить таким чином. Зараз я включу презентацію. Від духовного розвитку дитини до духовного розквіту держави. І на початку, з вашого дозволу, я хотів би вас попросити взяти участь в одному експерименті. Він буде тривати у нас 1-2 хвилини, може 3. Я зараз буду зачитувати ті знання і поняття, які є у змісті сучасної освіти шкільної, а вас попрошу оцінити, наскільки вони вам у дорослому житті знадобились. Можливо, хтось мені допоможе, я не всіх зараз бачу на екрані, можливо, хтось мені допоможе і підрахує, скільки рук люди будуть піднімати, в залежності від того, які я слова називаю. Добре? Пані Людмила, можливо, вас попрошу. Можете зробити таку ласку? Отже, я зараз буду зачитувати терміни, які використовуються у загальноосвітній школі, а завдання всіх, хто є і хоче взяти участь, просто підняти руку або поставити галочку, значок, що він піднімає руки, що ці поняття, ці терміни, ці знання знадобилися, і він, щонайменше 1-2 рази там на тиждень їх використовує. Добре? Почали. Еукаріоти, мітохондрії, вакуоля, хлоропласти, хромопласти, плюсові вапняки, спряження, аксонометричні проєкції, дисперсні системи, колоїдні розчини, кристали-гідрати, похідна, теорема Вієта, раціональні вирази, квадратний корінь, дискримінант, теорема косинусів, Хорда, рівняння кола, формула бісектриса трикутника, дисперсія, інтерференція, сила Лоренса, індуктивність, антропогенні зміни, абіотичне середовище, мутагени. На цьому зупинимося. Скажіть, будь ласка, скільки було рук, пані Людмила? На яких словах було найбільше? Скажіть, будь ласка. От я бачу, я бачу одну тільки руку, Шейла Стариса. Можливо, пані Людмила, ми вас не чуємо? Можливо, хтось інший скаже, бо я не бачив всіх присутніх. Якщо ви мене мали на увазі, то в мене на екрані не було рук, не було демонстрації учасників, то я підрахувати не могла, але особисто я з переліку користувалася, до 10. До 10? До 10. Добре, а інше? Інше? Шелест Лариса бачу. Шелест Лариса, можемо вас попросити? Я хочу сказати, що я на сьогоднішній день використовую всі ці поняття, бо мій онук, який за мною живе, вчився в 9 класі. Це програма 9 класу. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, це програма 9 класу. А підкажіть, пані Лариса, окрім роботи з онуком, допомоги йому у своєму житті, в телефонній розмові, у професійній діяльності? Десь 3-4. А які? Зараз я так швидко не скажу. Щось з біології, для порівняння якихось там розмірів, може. І математику, тому що в мене, це моє хобі, я спілкуюсь з такими ж, як я. Так. Дякую. Ще хтось хоче висловитися? Я хочу сказать, что математика, она очень важна.
Ага, у нас декілька мікрофонів одночасно працюють, то ми не чуємо один одного. Добре, оскільки я маю мало часу, то маю повідомити вам, навіщо я взагалі попросив вас про це. Справа в тому, що ми в нашому інституті педагогічної освіти і освіти дорослих проводили дослідження, яке триває, продовжується і зараз. В ньому брали участь близько 1200 представників 40 професій, це були дорослі, і ми їх просили зробити те ж саме. Ми давали їм основні знання, основний зміст шкільної програми, і просили визначити, скажіть, будь ласка, наскільки ви це використовуєте в реальному житті. Зараз обробка наших результатів статистично показала, що 17% респондентів відповіли, що вони використовують отриманий обсяг знань у власному житті. Натомість 83% відповіли, що не використовують, або використовують дуже-дуже рідко, або дуже-дуже мало, в основному при допомозі своїм дітям чи онукам. А що таке взагалі успішна освіта в цьому контексті? І що нам треба зробити для того, щоб освіта була корисною людям, була потрібною? А це означає, що наші діти будуть мотивовані вчитися. Вони будуть знати, що знання, які вони отримують, знадобляться їм у житті. А вчителі не будуть мучитися з тими дітьми, які нудяться на уроках, дивляться кудись у вікно, забувають, тремтять при виході до дошки і так далі. Я написав собі 4 пункти. Перше – це створення умов для задоволення вікових потреб розвитку дитини. На моє переконання, багато в чому вікові потреби взагалі нашої системи освіти не враховуються. І коли Володимир Африканович казав про дві моделі, модель, коли суспільство замовляє, що робити в освіті, і друга – це інтелектуальні спільноти, інтелектуальні групи, у мене тут напрошується третя модель. Третя модель – це потреби самої людини, потреби особистості, це потреби її розвитку, потреби самореалізації, потреби пізнання себе і світу. Чому ми маємо їх не враховувати? І в даному разі це, звичайно, пріоритет духовно-морального розвитку, який на першому місці, мені здається, зараз потрібен в нашій системі освіти. Я поясню потім чому. Друге. Забезпечення у змісті освіти балансу між предметами, які вивчають людину, і тими, що вивчають зовнішній світ. Якщо ми візьмемо і проаналізуємо ті предмети, які зараз існують в нашій системі освіти, то більшість з них спрямовані на все, що нас оточує. Але хто їх вивчає? Що є у нашому внутрішньому світі? Ким ми є насправді? І чи може людина, яка не знає себе, ефективно вивчати і бути ефективною у зовнішньому світі? Третє – це приведення до відповідності змісту освіти та головних завдань сьогодення, які постають перед Україною і взагалі перед людством. Якщо ми розберемо, які завдання постають перед людством, перед Україною, то ми можемо побачити, що проблема їх вирішення ніяким чином не стосується, на жаль, змісту освіти. І четверте. Розширення переліку предметів за вибором серед учнів середніх старших класів. У нас можуть бути учні, яким подобається хімія, фізика, література, біологія та інші предмети, але вони вимушені навчатися з усіма іншими учнями, яким це не подобається в так званих усереднених класах. Тоді, як, наприклад, в тій же Америці чи інших країнах, старші класи, вони відводяться для того, щоб людина більше годин, дитина, набирала кредитів на вивчення тих предметів, які їй потрібні в житті, в професії чи для розвитку, і менше зосереджувалася на тих предметах, які в житті взагалі можуть не знадобитися, чи знадобляться в меншому обсязі. Що ж відбувається з дитиною, коли вона навчається в системі освіти? Що відбувається відносно її розвитку? Я привів на початку теорію Вільяма Джеймса, це засновник експериментальної світової психології, який розрізняв у нашому «я» три види ідентифікації.
перший вид – це біологічне я. Це наші потреби – їсти, спати, це наші інстинкти, самозахист, продовження роду, відпочинок і так далі. Друге – я соціальне. Я соціальне, яке відповідає за те, як на нас подивляться, ким ми є у суспільстві, у спільноті. Повага, гідність, схвалення від інших – це тоді в ці моменти включається наше я соціальне. І нарешті я духовне. Я духовне, яке абсолютно відрізняється від перших двох ідентифікацій, бо воно спрямоване не на те, щоб брати від світу, а на те, щоб давати, на самовіддачу. І тут провідними мотивами є служіння, допомога потребуючим. І в даному разі в кожному з нас є всі три «я». Але є питання, яке «я» людське ми найбільшою мірою виховуємо в системі освіти. І зараз наші вчителі кажуть, ну мені взагалі за виховання дітей не платять. Це завдання батьків. І в даному разі хотів би ще задати до теорії Гроту, Михайла Миколи Яковича Гроту, це перший український психолог, який майже невідомий в нашій країні, але в цьому світі, який вважав, що є теорія психічного оберту. І в кожній людині є прагнення до одухотворення світу, до його власного вдосконалення і вдосконалення світу. І в даному разі ця енергія, вона проходить через чотири процеси. Це фізіологічні процеси тіла, це емоції і почуття, це інтелектуальні процеси і нарешті свідомість і самосвідомість. І знов-таки, на що орієнтована наша освіта? Вона орієнтована на біологічне, на розвиток емоцій і почуттів, на розвиток суто інтелекту чи на розвиток свідомості. І, мабуть, більшість з нас скаже, звичайно, на розвиток свідомості буде так. Що стосується духовності, духовного розвитку особистості, багато філософів, їх надзвичайно багато, і ми багатьох імен їх і не знаємо. Да? Починаючи від, мабуть, Патанджалі, десятки і сотні років до нашої ери, тисячі навіть років до нашої ери, давні індійські традиції, далі грецька традиція, Піфагор, який не тільки таблицю множення розробив, а його головним все ж таки здобутком і внеском у світу були його ідеї про одухотворення людини. Він казав, що безглуздо надавати знання духовно незрілій людині, що на початку вона має сформуватися як духовна особистість, як морально зріла особистість. І тільки то, після того знання, як зброя, можуть їй надаватися. Гегель дуже багато зробив для одухотворення освіти, зокрема його тритомна енциклопедія «Дух», в якій він казав, що свідомість є головна ступінь рефлексії духу, і в людині треба розвивати самосвідомість. І це найперше завдання освіти, а не знання. Ну і Іван Андрійович Зізюн, звичайно, його ідея про те, що освіта має формувати духовну еліту, бо духовна еліта не з'являється сама собою. І надалі, звичайно, ми казали про те, що ми маємо спиратися на саму людину як міру всіх речей. І зважаючи на це, маємо зважати на періодизацію життєвого шляху особистості, на вікові потреби, а вони в кожному віковому періоді різні. Наприклад, на початку життя людини – це ігрова, учбова діяльність. Коли людина виходить на пенсію, вона хоче бути наставником, а молодь від неї ховається, бо не може слухати моралізаторство. А вона хоче бути, надавати знання, передавати свій досвід. А наприкінці життя дзеркально від першого, якщо там йде розвиток активний, то наприкінці життя дзеркальні процеси відбуваються, коли певні процеси в тілі відбуваються, які відповідають згортанню фізіологічних функцій, психологічних функцій і так далі. Але що стосується освіти, шкільної освіти, то, звичайно, на початку до 12 років дитина сприймає досвід інших. Вона готова і відкрита до знань. І в даному разі ми можемо казати про освіту як набуття знань, але й виховання дитини.
що стосується 12-річчя, це 10, 12, 14 років, зовсім інша функція, бо дитина не хоче засидіти за партою. І це треба враховувати. Вона не хоче сприймати чужі думки, бездумно не хоче сприймати. І це треба враховувати. Вона хоче творчості, вона хоче самореалізації. І в старших класах продовжувати те ж саме, завантажувати розум дитини знаннями, це взагалі злочин. Тому що треба зважати на природні потреби, і вони в різних вікових категоріях вони відрізняються. А особлива проблема освіти є з тим, що орієнтація на інтелект, вона не передбачає орієнтацію на розвиток свідомості. Якщо ви спитаєте вчителя, а яким чином вас вчили у вищих навчальних закладах розвивати свідомість дітей, на яку модель ви спираєтесь, які засоби ви впроваджуєте, то більшість вчителів вони будуть в розгубленому стані, бо вони скажуть, нас цьому не вчили. І в даному разі від першого рівня егоцентричного розвитку свідомості, коли маленька дитина каже «я», «мені», «я сам», людина може перейти до другого рівня сімейних цінностей, коли вона усвідомлює власну сім'ю як продовження самої себе. Надалі до третього рівня, рівня соціальних цінностей, громадянських, національних. Надалі загальнолюдських цінностей. Бо людство – це теж спільнота. І надалі, нарешті, до п'ятого рівня, який називали планетарним мисленням філософів, космічною свідомістю, буттєвим рівнем свідомості, духовним і так далі, коли людина усвідомлює себе частиною життя, частиною океану Всесвіту, важливою і неповторною. І хіба не має наша освіта допомогти дитині зробити шлях від першого рівня до п'ятого. Якщо ні, то коли ця людина буде це робити? В університеті навряд чи. А далі я хотів би зупинитися на засобах, за допомогою яких можна все це робити. І це лише одна пропозиція, я поділюся власним досвідом. Це тренінги, це спецкурси, це методики, завдяки яким в системі освіти можна провадити духовний розвиток і духовне виховання особистості. Починаючи, звичайно, від сімейного виховання, де є поради для батьків, програми занять за присідрузі для дошкільня, спецкурси для початкової і середньої школи, і нарешті засобів самореалізації для учнів старших класів. Я дуже коротко на кожному з них зупинюсь, а скільки у мене є по хвилині, десь приблизно на кожен слайд. І перший курс хотів би трошечки озвучити. Він називається «Запроси друзів для дошкільня». Він впроваджується у декількох навчальних дошкільних закладах в Україні. І сутність його полягає в тому, що для духовного виховання дітей використовується народна мудрість – казки. А кожна казка – це матриця поведінки героїв. Про що думають герої? Як спілкуються? Яка мета? Де добро і де зло? Як добро перемагає зло? Все це несе з собою казка. І, наприклад, в книзі «Позитивні казки» ми зібрали 33 казки, кожна з яких підпорядковане вихованню певної якості, певного друга, який може для дитини допомогти їй стати таким, яким вона хоче стати. І тут мотивація зростає, звичайно, завдяки педагогічному впливу виховання. Надалі курс «Людина, родина, світ». Цей курс ми розробляли 6 років. І він впроваджувався близько 100 навчальних закладів в Україні, в навчальних закладах США і Туреччини. Він був перекладений на декілька мов. І серед здобутків, які визначали діти і батьки, що їм вдалося здобути, вивчаючи цінності, є усвідомлення цінності життя, цінності здоров'я,
залучення до здорового способу життя, розвиток мотивації до пізнання себе, керування емоціями і почуттями, тренування уваги, пам'яті, уяви, розвиток позитивного мислення, толерантності, усвідомлення духовних цінностей, краси, добра та істини, формування сімейних цінностей і так далі, і тому подібне. Сам курс складається з трьох частин. Людина, де діти у цікавій формі вивчають самих себе, закономірності роботи організму, емоцій, почуттів, інтелектуальної сфери, ціннісно-смислової сфери, ідеалів, смислів і цінностей. Далі у розділі «Родина» кожен рік вони вивчають, а як взагалі будувати стосунки, а якими є сімейні стосунки, а якими є сімейні обов'язки, а як обирати собі шлюбного партнера, а як виховувати дітей, а яка сім'я є справжнім ідеалом, яка є дружною, якою сім'ю, яку взагалі родину я хочу, і як все це втілити у батьківській родині, а надалі у власній родині, яку я буду створювати. І третій розділ – це світ. Світ з позиції того, що ми в цьому світі тимчасово, але за цей час ми можемо дуже багато зробити. А яким є цей світ? А що я хочу реалізуватися? А хто створив предмети, які є навколо нас? Хто створив цей, наприклад, цей годинник, цей комп'ютер, цей будинок? А як він це створив? А що? А що я хочу створювати у світі? І як я це буду робити? А як хочу реалізувати найкраще свої мрії в цьому світі? І, звичайно, нові технології, вони все є частиною цього курсу. Близько 7 тисяч дітей в Україні його почали проходити. Близько 400 педагогів-психологів продовжило підвищення кваліфікації у близько 100 навчальних закладах. Але потім, коли у мецената скінчилися гроші, він сказав, ну вибачте, я не можу спонсорувати всю Україну. Можливо, є міністерство, яке візьме на себе цю функцію. Можливо, є громади, які можуть закупити підручники хоча б дітям, допомогти вчителям, бо вчителі все це робили на власному ентузіазмі протягом 6 років. І, як казали, роздоля цього курсу взагалі невідомо, скільки багато шкіл виїхали за кордон, багато з них вчителів не змогли підвищено навантаження таке робити. Бо це величезне навантаження на вчителя, окрім основних предметів, працювати ще і додатково. Далі 5-й, 6-й клас, можливо, 7-й, 12 шляхів духовності. Ця програма також була розроблена, затверджена міністерством і впроваджена в деяких навчальних закладів. Зараз не знаю, скільки з них в Україні використовує, але деякі вчителі листуються зі мною. Цей курс був перекладений українською, хоча спочатку це 90-2000 роки ще виходив російською. От. І основна мета цього курсу – показати дітям зразок. Приклад духовних подвижників історії людства. Адже без цього вони вивчають зразок і приклад завойовників, політиків, громадських діячів, які є в загальній історії. Тобто вся наша історія – це в основному історія війн, історія протистоянь, історія політичних домовленостей, які постійно або порушуються, або іноді дотримуються. І вивчаючи її, дитина не отримує натхнення і не розуміє, на кого взагалі їй орієнтуватися. Хто взагалі щось зробив для себе? Хто зробив все те, що нас оточує? Хіба це політики? Ні. Хіба це завойовники, які руйнуються? Ні. Це творці людського духу. Це винахідні. Це духовний подвижник. І вони відбиралися до цієї книги за принципом того, що ця людина здійснила своє життя як подвиг. Вона створила позитивне вчення, яке використовують інші. І вона має послідовників учнів. І матеріал подається не у вигляді хронології, які є у наших, на жаль, застарілих підручників, а у вигляді найцікавіших історій життя цих людей. І тоді нам надзвичайно цікаво,
яка була історія, як Пифагор прийшов до своїх відкриттів, як Григорій Сковорода зміг залучити учнів і студентів таким чином, що його і в Могилянській академії студенти носили на руках і кричали «Іван!». Як мати Тереза взагалі побудувала своє життя, і з чого почалася її місія, і дійшла до того, що вона віддала себе фактично служінню людству. І в усіх країнах вона стала такою відомою. А далі старші класи все змінюються. Якщо ми кажемо про середні класи, там є методика перетворення, яка дозволила нам орієнтувати дітей на самовдосконалення, і книжки з цього приводу є. Дослідження, все це висвітлено, в інтернеті також є. Але в старших класах все кардинально змінюється. Чому? Діти, які не самореалізовуються, вони починають ненавидіти школу. Вони починають не слухатися батьків. У них починається підлітковий період, коли все застаріле, все старе, що вони чули, воно підлягає випробуванню. І вони не хочуть вчитися на помилках батьків і дорослих. Вони хочуть власного досвіду. І в даному разі одною з найефективніших форм є творчі, духовно спрямовані проєкти. Ми реалізовували їх у декількох школах, зокрема, найбільше, мабуть, 53-й гімназії міста Києва, де я 15 років працював шкільним психологом. І у старших класах саме така форма роботи була найефективнішою. Бо коли до того вчителі і батьки, вони казали, ми не знаємо, навіщо нам психологія чи потрібно чи ні. То після цього вони йшли толком до директора і просили, будь ласка, Валерія Давидовна, ми хочемо, щоб у наших учнів обов'язково в старших класах були курси, був курс психології і обов'язково були творчі, духовно орієнтовані проєкти. Бо наші діти після цього настільки змінилися, як їх не змінювали 10 років навчання. З чого складається духовно орієнтований проєкт? Це абсолютно дитяча ініціатива. Завдання вчителя тільки спрямувати, більше нічого, спрямувати і відійти в бік. Наприклад, зустріч поколінь, що це за проєкт? Його мета – це створення психологічних умов для обміну життєвим досвідом, поглядами та цінностями, між, в даному разі, ветеранами сцени і гімназистами. Я приходив до класу і казав, 10 клас, вам залишилося вчитися там 2 місяці, квітень-травень. Можливо, ви хотіли б щось зробити за цей час, а не тільки вивчати психологію, хоча вона у нас в тренінговій формі, в формі коучингу, в різноманітних консультуваннях і так далі. Все це було. Але якщо ви хочете щось зробити не потім, не коли-небудь, а тут і зараз, то я готовий віддати вам свої уроки на розробку певного проєкту. Він може повторювати всі ті, що були раніше, а може не повторювати. Наприклад, в минулому році у ваших попередників вони створили проєкт літературний і випустили книгу, яка називається «Відображення». Ця книга є фактично в усіх бібліотеках провідних країн світу. В ній діти відобразили свої почуття, емоції, думки, побажання наступним поколінням. І таким чином реалізували свій духовний потенціал у єдності для того, щоб об'єднатися з тими, хто читає, то, можливо, ознайомиться з цією книгою. А потім через 10-20 років прочитати, бо там є такий розділ, яким я буду через 10-20 років, і подивитися, а дійсно я таким або такою стала, або ні. Але ви можете нічого не робити в цьому році. Хочете, ми просто завершимо навчання. І, звичайно, після цього, після такої мотивації, певна частина класу каже, а що ми можемо зробити? А кому ми взагалі потрібні? А я питаю, а що потрібно цьому світу? А хто є найбільш потребуючим у цьому світі? Вони кажуть, ну, можливо, там діти, які не мають батьків. А я кажу, такий проєкт у нас вже був, проєкт допомоги безпритульним дітям. А кому ще? Ну, наприклад, людям похилого віку, літнього. А такого у нас ще не було. А як ви можете їм допомогти? А які у них найбільше потреби? Дивимося періодизацію, а ми її вивчаємо. А у літніх людей найбільші потреби розповідати іншим про свій досвід. Залучати до свого життя і демонструвати свої здобутки.
передавати знання, мудрість. Це що можна тільки передати, що може здатна взагалі взяти молода людина слідом. А ви, кажу, згодні терпіти взагалі слухати похилих людей, які, можливо, будуть непослідовними. Допустимо, припустимо, я домовлюсь з певним будинком, там, в якому там проживають. Давайте спробуємо. Добре, кажу, тоді розподіляємо роль. Буде ініціатор. То піде домовлятися до директора, бо це ж треба години, щоб нас випустили у школу. Я перепрошую, Олександрович, вже 27 хвилин, 27 хвилин триває. І так далі. Такий проєкт здійснюється, і ви бачите на зображеннях, як діти в першу чергу вони прибрали на ділянку самі ініціативу проявили. Далі ветерани сцени розповідали, і це тривало певний час, і потім продовжилося багато часу. Другий проєкт щастя на долоні. Діти вирізали філософські погляди на щастя і давали їх тим перехожим, які були найбільш похмурі, найбільш нещасні. І третій проєкт, наприклад, психологічна просвіта. Це діти роздавали філософські заклики до людей, які, наприклад, там кидають бумажки, там десь поводять себе нечемно і так далі. І нарешті, завершуючи, я хочу залишити запитання до вас. Звичайно, система освіти потребує оновлення. Звичайно, духовний розвиток має стати обов'язковим, і на нього треба звертати увагу. Але що для вас є духовний розвиток держави? Якщо ви по одному слову сказали, я був вам дуже вдячний. Дякую за увагу. Дякую, Едуард Олександровичу. Едуарда Олександровича був запит до нас. У нас є питання до нього, а він тепер запитав нас. Закінчується виступ «Духовний розвиток держави» і запит такий, що для нас це означає одним словом. Може зараз хтось сказати, що для нього означає термін «Духовний розвиток держави»? Може речення, може бачення, не одне слово, але коротко. Наприклад, для мене духовний розвиток держави – це, в першу чергу, духовний розвиток кожної окремої особистості. Тому що, ну, коли особистість, да, одна, інша, наступна, вона розквітає, то це запроваджує і суспільний розквіт запроваджує і разом з тим і державний розквіт. Тому все починається з особистості. Окей, добре, тоді дивіться. Дякую. Далі. Я прошу, Едуард Олександрович, дайте мені змогу модерувати. Прошу, знаєте, прошу, далі. Є слово цукор, він може бути білий, він може бути там дрібний, він може бути солодкий, він може бути мало солодкий. То я думаю, що мова йде про якісні характеристики смислового боку, що таке духовний розвиток держави. Давайте, якщо можна, там одне, два, ну там три слова. Духовний розвиток держави – це що? Це любов, це гармонія. Що це таке, на нашу думку? Подумай, хтось зараз сказав. Відповідальність, так? Да, будь ласка. Єдність, допомога, так? А у вас? Відповідальність. У нас вже є три терміни, три складових цукру. Так. Будь ласка. По-перше, не держави, краще суспільство. А краще тільки людини. Духовний розвиток людини, напевно. Ні, ну, держава малася на увазі, а ще на спільнота. Погоджую. Ну, якщо говорити про спільноту і про суспільство, як організовані, так би мовити, речі, то, звичайно, в першу чергу ми будемо духовно розвинуті, якщо будуть джерела нашого духовного розвитку. Це і бібліотеки, і театри, і нормальне кіно, пробачте. Тобто нормальна культура, нормальна, тобто розвиток високої культури – це один із складових розвиток нашої культури. Для мене це жертовність, служіння. Будь ласка, хто ще? Я бажаю. Едуард Олександрович, ми вже дали вам 6 характеристик якісних. Мене не бачите. Так, перепрошую, Світлана Йосипівна. Я хочу додати до цього ще соборність, тобто включеність кожного у долю держави. Дякую, соборність. І ще, друзі. Можливо. Дуже цікава думка. Дякую. Любов одним словом. І вона вмістить геть усе. Дякую. Давайте, друзі, тепер перейдемо до запитань Едуарда Олександровича. У мене як мінімум є 3, але я хотів би дати змогу вам і тим, хто в нас є в онлайні. Є зараз в залі запитання до Едуарда Олександровича? Немає? Ясно. Немає.
у чаті. Тоді, Едуард Олександрович, у мене до вас запитання. Ви говорили про те, що, на вашу думку, як вплинути на діючу систему освіти, тобто як вплинути на діючу систему освіти, і ви транслювали таку думку, що можна вплинути через проведення духовних тренінгів для вчителів. Я вірно вас розумію? Хотів би відповісти, що засобів може бути дуже багато, це один з них, безумовно. В системі освіти, на жаль, в наших вузах, взагалі в підручниках нема такої проблеми, як розвиток особистості учнів. Є тільки дидактичні засоби навчання. Треба змінити систему. Підручники. Це треба підготувати, звичайно, педагогічних персонал, який буде працювати з майбутніми педагогами. Тренінги – це один з засобів. Добре, дякую. Є ще запитання? Добренько, тоді є ще в мене запитання. Є в чаті, ні? Володимир Африканович розкривав тему навчання і образування, навчання для дітей, образування для дорослих. Але коли він говорив про навчання, він говорив такий термін як цілісність, розкладав його на чотири складові. Ви можете сказати, ну, наприклад, коли ми говоримо про освіту і говоримо про середню освіту дітей, чи ви погоджуєтесь з тим, що вона зараз не є цілісною, а фрагментарною, і дає в основному тільки, скажімо, певні предмети і не завжди практично використовуються вони в майбутньому? А те, що ви починали, терміни ваші. І якщо ви погоджуєтесь з тим, що сьогоднішня освіта не є цілісною, то що в вашому розумінні є цілісність освіти, ну, в майбутньому, найближчому, прямо на завтрашній день? От, будь ласка, якщо можна. Дякую, дуже важливе запитання. Перше, освіту я вважаю застарілою. Чому? Тому що вона орієнтована на запит, якому вже 100 років. 100 років тому запит був навчити грамотності. Читати, писати, рахувати. До цього додали ще запит зробити професіонала, зробити робітничий клас взагалі потрібен. Тому знання йдуть в основному з предметів, які потрібні спеціалісту певного профілю. Математику, фізику, хімію і так далі. Але головна цінність освіти – це людина. Головне мірило справжнє в освіті – це внутрішній світ людини. Тому предмети мають підпорядковані бути розвитку людини, розвитку особистості. Саме з цих напрямів і має складатися зміст освіти. Якщо ми маємо якийсь предмет, який перешкоджає розвитку особистості, я вважаю його некорисним, більше того. Він займає час, а більшість вчителів жаліється на те, що ми не можемо учням говорити про головне, бо є шкільна програма. Є стандарт, є стільки-то годин, його порушувати не можна, бо учні будуть втомлюватися. Правда, будуть втомлюватися, але найбільше вони втомлюються від знань, які вони в житті не використовують. Добренько, дякую. Є ще запитання? Що мене, тільки в мене, ну тоді у вас тут було останнє. Пан Владислав Кабачів, будь ласка, ваше запитання. Доброго дня всім. Едуард, таке питання. Дивіться, ну, ви в ваших роботах наводите, яка правильна, по суті, має бути освіта, які проблеми є в ній, зараз щось озвучили. Ось давайте уявимо, що у вас з'явилася можливість, скажімо так, і фінансова, і владна змінити освіту у нас в країні. З чого ви почали? І на вашу думку, скільки років потрібно для того, щоб ми побачили в суспільстві якісь результати? Дякую. Дякую, пане Владиславе. Взагалі, якщо така можливість у мене з'явиться, я тоді більш конкретно подумаю. А зараз, так як я думаю зараз, на тому місці, де я є, я фактично все своє життя, 33 роки присвятив освіті, починаючи від шкільного вчителя, потім психолога шкільного, потім управління освіти, був першим психологом в Києві управління освіти, і потім вже в науку пішов. З чого почати? Почати треба зі свідомості людей.
пам'ятаєте, є такий чудовий вислів, що, що знання – це не вантаж, який треба помістити в голову учня, а факел, який треба запалити. І я почав саме з цього факела. От подивіться на коментарі зараз, які міністерство, перших реплік до нового міністра, я нічого, я не знаю цю людину, я нічого не можу сказати. Але після перших же його реплік, пана міністра, почалися коментарі, що це філософія, що немає конкретики, що все одне й те саме і так далі. Я думаю, що перш за все треба бути лідером, який згуртує націю. Треба дати ті ідеї і ті заклики, які будуть розділені і реалізовані батьками, вчителями, учнями, взагалі людьми. Тобто я почав, перш за все, з роботи зі свідомістю. Ідеали, смисли, цінності. Але це не означає, що цьому треба роки віддавати. Це обговорення і такі виступи можна було б зробити протягом місяця, це максимум. Надалі треба переходити до певних конкретних технологій трансформації освіти. Так, дуже багато, бачите, є критики проти, наприклад, нової української школи, пані Гриневич. Так? Вона захищалася, у нас є, мав з нею бесіди, так? Але вона хоч щось зробила, хоч щось інше. І діти сказали, нам краще зараз вчитися з того, що не ставлять оцінок. Нам краще вчитися, що немає домашніх завдань. Але це тільки початок, треба йти далі. І певні напрями ми сьогодні. Дякую за запитання. Пані Людмила, якщо можна відключити телефон, бо ми все чуємо. Добре. Мікрофон. Подякували. Якщо запитань нема, тоді, напевно, спікеру будемо дякувати вашого дозволу. Добре? Давайте подякуємо. Дякую всім, дякую вам.